На території майбутнього Біланівського ГЗК вже цього року заплановано проведення вибухових робіт. Про такі наміри підприємства йдеться в офіційному повідомленні в реєстрі з оцінки впливу на довкілля. От тільки мешканці селища Бондарі, які мешкають у зоні ураження, були не в курсі. І в мене ніхто не спрашував. Сказали, що будуть його будувати і все. Ну, треба думати наперед, як будуть жити наші діти. Превратити Полтавську область в руїни – це дуже, дуже погано. Нас виганяють і по-любому приходиться нам покидати свої домівки, які це рідне моє гніздо, рідне наше сімейне. Вони тут тітушок виставили і дозвіл собі зробили, який їм потрібно. Нас ніхто не питав. А з пришиба людей сказав, ну, зовсім інших людей. Привезли своїх працівників, поставили, сказали, зробіть нам дозвіл на кар'єр, це робочі міста і так далі, і тому подібне. Хто нас питав, що? Розумієте? Ніхто нічого не питав. Що хочете, і роблять. Люди бояться їх, тому що хто піде проти них, буде те, що з'явиться таке. Ну, це ж катастрофа 21-го віку. Я проти. Зачем його строїти? Щоб людей давити, то нас і так давлять. Жалко наших діток, кременчуці, і взагалі всіх людей, ті, що будуть з роками потім страждати від цих взривних робіт, які там будуть проводитися. Так, звичайно ж, я проти, і я думаю, громадськість вся Кременчука буде проти. Активісти забили на сполох і організували громадські слухання. Поки не будуть переселені люди з Бондарів, Оставців, Заруддя, можливо, там і з Нової Галещини. Поки не будуть вирішені проблемні питання з екологією, в тому числі з викидами, в тому числі з ставком випарником, поки не буде вирішено питання, а що ж, як же ж межувати, що, як вирішити питання з межуванням із залізницею і проведенням вибухових робіт, до цього часу надання дозволу товариства обмеженої відповідальності на проведення розробки кар'єру надавати не можна. Говорили і про геноцид, який планомірно чинить в районі керівництво ГЗК. Взяти лише нещодавню ситуацію зі світлом. Ремонтні бригади «Полтаваобленерго» так і не пропускають на територію кар'єрів для відновлення електропостачання. Селище Єристівка вже майже 20 днів залишається без електрики. Інші ж села ГЗК під'єднали до своїх мереж. Але чим це обернеться для селян, важко передбачити. Таким чином мешканці сил є заручниками Біланівського ГЗК. Сьогодні хочу – дам електроенергію, завтра хочу – не дам. Щодо незаконних дій ГЗК висловився і голова правління АТ «Полтаваобленерго» Руслан Стройний. На даний час єдиним правовим шляхом вирішення цього питання є поновлення лінії, які були в нас вкрадені. По суті, це крадіжка, це кримінальний злочин. Хто це зробив? Це хай вирішують слідчі органи. Але, на мою думку, знаєте, є питання, шукай, кому це вигідно. У мене на це питання відповідь очевидна. Вигідна ця ситуація і ця крадіжка безпосередньо керівництву та власникам цих гірнічно-збагачувальних комбінатів. На слуханнях виступили екологи і науковці. Вони зауважили, наслідки екологічної катастрофи можуть бути жахливими для мешканців усього Кременчуцького регіону. Висновки Інституту екології такі, що у воді, яка потраплятиме в кар'єр, концентрація фенолу 15 міліграм на мілілітр. Це, а норматива 1000 міліграма на мілілітр. Ви чуєте? Оце така небезпека. Звичайно, там працювати буде неможливо. Гроші, звичайно, вони не пахнуть, але що я можу вам сказати як професіонал еколога? Об'єднуйтесь, подавайте колективні позови до вищих інстанцій.
Справа в тому, що черговий кар'єр знаходиться зовсім поруч із ставком-випарником «Укртатнафти». Якщо почнуться вибухові роботи, не лише радіація з кар'єру, але й нафтопродукти зі ставка потраплять в ґрунтові води. До речі, вже зараз у річці Рудька фіксують отруйні речовини з кар'єру, які потрапляють далі у ПСЕЛ. Я директор двох таборів «Зоряний» та «Супутник». За останні 6 років змінилась дуже сильно ситуація. Навіть питна вода, якщо раніше зі скважини вона майже вже відповідала нормам, зараз ми її дуже ретельно очищуємо, і це великі кошти коштує, щоб ви розуміли. Тобто це нас теж дуже касається. Тільки в моїх двох таборах відпочиває близько 2000 дітей на рік. Ну, воду ми почистили, але ж вибачте, а повітря? Тут казали питання про ліцензії. Я вам покажу живаговські ліцензії. Ось так вони виглядають. Оце живаговські ліцензії на все. І воно все рухається так, як їм потрібно. Виступили і мешканці Єристівки, які на собі відчули, що це, коли тебе виживають із власного дому і власної землі. Настоящий у нас геноцид. Капець всьому Кременчуцькому району. А далі всій Полтавській, цвітущій нашій Полтавській області. Вона багата у нас, але от такі бандити прийшли к власті, уничтожають. А ми здихаємо тут. От лично у нас в Єристівці ні магазинів, товариші, ні ніяких, ні продуктових магазинів. Даже хлеба негде купити, нет медицини, нет аптеки, нет почти. Говорили і журналісти, які постійно висвітлюють проблеми екологічного забруднення у районі. Ми неодноразово були у Єристівці, у Бондарях. Ми бачили увесь той жах. Ну, от, якщо хочете дізнатися, що буде у Бондарях, подивіться на Єристівку зараз. Не води, зараз світла вже немає, магазину, медпункту, ті кілька дворів, які ледь виживають, і їх виживає Живаго. І величезне кладовище. І з тих людей, зокрема, які просто не дочекалися отої компенсації мізерної, якої їм обіцяли. Насправді, ми щодня зараз спостерігаємо, як зникає законність і справедливість, ось особливо у нашому Кременчуцькому районі. Особисто ми, журналісти Кременчуцьких новин, під час зйомок, під час розслідування ситуації у Кременчуцькому районі щодо і пожеж, і екологічного стану, і незаконного використання земель, до нас просто під'їхав автомобіль і нам розпочали погрожувати. Насправді мені хочеться сказати, що головне і те єдине, що, я думаю, може змінити ситуацію, це не замовчувати її. Паралельно зі слуханнями у приміщенні райради деякі депутати, що симпатизують ГЗК, намагалися незаконно зняти з посади голову райради Антона Самаркіна. Адже він блокує передачу земель під небезпечний видобуток руди. Відбувалося саме справжнє рейдерське захоплення районної ради, тому що закрилися купка депутатів від фракцій «Довіра», ОПЗЖ, «Європейська солідарність», «Рідне місто» і намагалися повалити голову районної ради. І таким чином, це, ви ж розумієте, для чого це все робиться. Тому що ГОКу потрібна земля. І фракція «За майбутнє» і «Слуга народу», вони проти того, щоб цю землю ГОКові надавати. Олександра Демиденко, Олексій Крижановський, Кременчуцькі новини.